Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу закладів культури в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. З нами заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Пані Валерія, радий вітати вас в нашій студії. Досить давно ми в такому форматі з вами не спілкувались. Власне, от фактично 7 місяців, навіть більше 7 місяців широкомасштабної агресії Росії проти України. Робота музею за цей час. Що було на початку агресії, як це все змінювалося, як це все трансформується? Головна зміна для музею, що він став дуже адаптивним. Тобто зміни в нас відбуваються часто, і ми до них в тій чи іншій мірі пристосовуємося. В принципі, після початку повномасштабної агресії РФ проти України, ми відповідно закрили наші експозиційні приміщення. Довгий час ми займалися убезпеченням колекції. Коли ми стали спокійні щодо того, що, принаймні, в якийсь спосіб ми огородили свої експонати від потенційних небезпек, ми зайнялися там просвітницькою роботою і відкрили освітній хаб. В принципі, освітній хаб, він по сьогодні працює, працює, як на мене, успішно. Стосовно того, що змінювалося, змінювалося наше уявлення, наприклад, про те, що потрібно для захисту тої ж колекції кам'яної пластики. Да? Тобто на початку… Те, що звикли наші глядачі чути, кам'яні баби. Так. Що потрібно для захисту кам'яних баб. На початку агресії, в лютому, в березні, ми не знали, як зрушить фронт. Ми не знали, в який спосіб буде вестися війна. Тобто ми розраховували ледь не на те, що там почнуться повітряні атаки на наше місто. Відповідно, ми практично всю експозицію військової техніки маскували, як могли, а всіх наших баб ми обклали піском. Тобто наразі нам стало, фронт є передбачуваним, так? Тобто ми розуміємо, що наше місто страждає від ракет. Англійською знаю, Мізайло Шелін. А вилетіло з голови від ракет. Однак, наразі ми розуміємо, що нам не загрожують безпосередньо артилерійські обстріли, ведення якоїсь перестрілки на вулицях нашого міста. Тобто, на певному етапі, звичайно, що ми зняли маскувальні всі ці речі, які з вулиці нічого не маскували. І на певному етапі ми розібрали піщані конструкції, розбираємо, продовжуємо розбирати довкола баб. Однак ми пісок наклали поруч. І ми віримо в ЗСУ, так, але готові до будь-яких сценаріїв. Однак ми настільки віримо в ЗСУ, що я розумію, що зараз бабам час дихати. Угу. І це з реставраційної точки зору адекватно. Тобто, коли нам громадськість закидає, чого розкрили баб, того, що так радять реставратори. Угу. Так зараз треба. І відповідно фронт відносно передбачуваний, однак пісок знаходиться поруч. Так, пані Валерія, ви згадали про освітній хаб, про роботу освітнього хабу. От про це дещо докладніше можна. Які в рамках нього заходи відбуваються? В освітньому хабі ми переважно робимо те, що називається інтерактивне музейне заняття або майстер-клас. Тобто
В нас є такі серії майстер-класів, частина з них стосується ліпки з глиною. Це от авторська методика нашої співробітниці Світлани Ївлєвої, коли вона оповідає якісь міфи народів світу та легенди, а учасники майстер-класу ліплять з глини якісь ілюстрації до цих міфів і легенд. Потім в нас є серія інтерактивів, розроблена там Віталієм Соловйовим, яка стосується, називається «Відчуй історію на дотик» або «Історія через предмети», де люди мають можливість там зробити якісь елементи або предмети, що робили люди в минулому. Там, наприклад, зробити вістря з писа, там, з кременю, або зробити лунницю – це жіноча прикраса часів Київської Русі. Також в нас багато етнографічних майстер-класів. Не так давно прийшов майстер-клас там з вибійки. Це також традиційне українське мистецтво. Всі вони користуються великою популярністю. Мені дуже приємно, що в нас не тільки місцеві дніпряни, а дуже багато внутрішньопереміщених осіб приходить з дітьми, і що вони відчувають музей як таке своє місце. Угу. Окрім освітнього хабу, які заходи загалом проводяться в музеї? Чи є можливість вести хоча б якісь елементи експозиційної діяльності? Ми ведемо елементи виставкової роботи. Власне, в освітньому хабі в нас є невеличке таке приміщення, яке ми використовуємо під виставкову роботу. Звідти щойно демонтована виставка, присвячена там найдавнішій історії нашого краю. Виставка, так би мовити, археології, яка не пішла в фонди, да? Археології з шухляд. І натомість стане виставка, присвячена волонтерству як феномену. Другий момент, що в нас є все ще зовнішні експозиції, на яких ми можемо розміщувати якісь виставкові проекти. Нещодавно на зовнішній експозиції музею АТО пройшла чудова фотовиставка, присвячена тваринам на війні, які є побратимами наших бійців. Вона називалась «Чотирилапі друзі хоробрих». Врешті в нас працює музей літературне Придніпров'я, і там також проходять виставки. Наразі триває виставка художника Віталія Старченка. Це виставка, яка поєднує в собі літературні твори і живопис. І вона присвячена в тому числі актуальним подіям. Неулюблений персонаж, але той, який привертає до себе увагу на цій виставці, наприклад, дуже такий яскравий бурят з унітазом, який став там своєрідним символом російської агресії і її непослідовності у цій війні. Так, пані Валерія, ви згадали про музей літературне Придніпров'я, який є філією історичного музею. Взагалі, є інші філії, є будинок Дмитра Яворницького, меморіальний, є будинок Блаватської, є інші філії. Інші філії, вони працюють, чи є змога їх відвідувати, якісь заходи на їх базі проводяться? Музей літературне Придніпров'я працює постійно. В музеї, меморіальному будинку музею Дмитра Івановича Яворницького проходять заходи, вони проходять ситуативно. Туди не можна прийти і відвідати експозицію, але в Дмитра Івановича була чудова присадибна ділянка, яку ми використовуємо для проведення лекторію, і була веранда, яка також використовується для якихось музейних заходів. Останній захід, який проводився в будинку музею Яворницького, це був захід, присвячений археології часів сучасної війни. І захід мав на меті там зібрати донації для нашого музейного археолога, який зараз воює на автівку.
Так, от до речі, якщо ми говоримо про волонтерство, в принципі, фактично з першого дня було відкрито на базі музею волонтерські штаби. І музейники, в принципі, перелаштували свою роботу, стали навіть не стільки музейниками, скільки волонтерами. Тобто збір допомоги біженцям, переселенцям, збір допомоги фронту. Волонтерський штаб зараз, от пройшло 7 місяців війни. Що він собою являє? Ну, наша допомога стала більш адресною. Ну, наразі ми в який спосіб робимо? Ми продовжуємо формат проведення заходів, які ну, відбуваються не в експозиції, а в освітньому хабі через донації. Тобто, якщо людина має змогу щось задонатити, то вона донатить за захід. Якщо ні, то ну, нічого страшного. Ми розуміємо, що у всіх різні фінансові можливості, що війна б'є по карману всіх та кожного. І тому ну, вам ніхто жодного слова щодо цього поганого не скаже. Однак люди щедрі, і вони донатять, і ці кошти ми, як правило, відправляємо ну, на якісь потреби Збройних сил України, ну, тих людей, яких ми знаємо, яким довіряємо. Ну, я вже розповідала, що дуже багато музейників воює, і, в принципі, ну, інколи це навіть наші колеги. Стосовно штабу, то я так думаю, що скоро ми поновимо чудову практику минулого року, коли штаб об'єднав в'язальниць нашого міста, тобто в нас було багато жінок, які в'язали для Збройних сил України, наближається холодна пора, і я думаю, що нам скоро знову знадобляться там шкарпетки, жилетки, якісь утеплюючі речі, окрім термобілизни, вони не будуть зайвими. Так, ну от на сьогодні у штабу, які є такі потреби, які, можливо, треба закрити, але не вдається, чи такого немає? Такого немає. Ну, просто ми принагідно, раз я вже тут, і раз ви запитали, запрошуємо всіх на музейні заходи до освітнього хабу. От. Якщо це вам цікаво і ви маєте можливість, підтримуйте їх, ці кошти підуть нашим захисникам. Ну і слідкуйте за оновленнями. Дуже скоро буде клич до в'язальниць нашого міста. Це дивно насправді, але в нас дуже багато людей в'яже. Дуже багато людей в'яже, має нитки, і це прям така об'єднуюча справа. Пані Валерія, пропоную перейти до більш такої широкої теми. От якщо ми говоримо про роботу закладів культури, можна поговорити, я думаю, про культуру загалом. От точиться дискусія, починаючи з початку широкомасштабної агресії, та навіть, можливо, з 2014 року, про роль та місце російської культури, культури в Україні. От, власне, ви працюєте в університеті, ви працюєте в музеї. Як ви бачите, чи є місце їй після, власне, широкомасштабної агресії Російської Федерації? Це дуже просте і дуже складне питання. Дивіться, місце дивлячись де. Та, от, ну, звичайно, що в публічному просторі, там, на вулицях міста, російській культурі місця не має бути. Однак я людина, яка ну, виступає проти вандалізму. Тобто я не закликаю тут і зараз там, збити всіх Пушкіних. Да? Є чудова європейська практика будувати там парки тоталітарних режимів. Я думаю, що в принципі парки колоніальних режимів – це також практика, яка може бути і виникне після нашої перемоги. Тобто в публічному просторі оцих імперських маркерів не має бути. Але ну, це наш досвід, про який ми маємо не забувати, щоб його не повторити. Тому ну, в музейних просторах це має бути представлено, як нагадування таке. Да? Стосовно освітнього простору, тут же важливо розуміти, що освітній простір він різний, да? І треба відрізняти там, рівень критичного мислення там, дитини в школі і студента в університеті. Да? Звичайно, що в шкільному освітньому просторі
російської культури, як культури імперської, як культури, яка в значній мірі пропагує там антиукраїнські меседжі, має бути, не має бути або взагалі, або вона має бути представлена, ну, от, як свідчення певних тез, там, ну, у старших класах, коли діти вже можуть до цього критично підходити, і коли вони можуть поглянути на це і сказати, ось чому ми не читаємо Булгакова, бо Булгаков ось так от писав про Україну. Та. Ось чому ми до цього не читали Булгакова. От. Ну, врешті доведеться читати хоча б ті уривки, які про Україну. Тобто в старших класах вона може подаватися, ну, в критичній такій площині. Стосовно університету, то, ну, університетське навчання, воно передбачає освіту дорослих людей, да, які мають високий рівень критичного мислення. І я дуже люблю цей приклад, що на піках холодної війни у Сполучених Штатах Америки зростала кількість кафедр з вивчення Радянського Союзу. Да? Того, що, ну, ворога потрібно знати добре. От. Тобто в університеті зрозуміло, що ми маємо вивчати імперську складову, маємо до неї критично ставитися. Звичайно, для того, щоб знати ворога добре, але ми маємо вчити цю імперську складову за першоджерелами, а не за підручниками нашого ворога. І ми маємо створити своє власне бачення імперської історії. Так, власне, я хотів уточнити стосовно пам'ятників от культури. У нас є два таких пам'ятники. Ви згадали про пам'ятник Олександрові Пушкіну. Є також біля музею, до речі, знаходиться пам'ятник Михайлу Ломоносову. Чим він цікавий? Він фактично стоїть на тому постаменті, на якому раніше стояла імператриця Катерина ІІ. І ці пам'ятки, вони є на балансі, напевному, вони є пам'ятками культури, пам'ятками архітектури, тобто ніхто їх поки що звідти не викреслював. От хотів би уточнити ваше бачення. Все-таки ви вважаєте, що потрібно їх переносити? Так, але, ну, от знову ж таки, я розумію, що технічно переміщення такого пам'ятника, як там пам'ятник Ломоносову, це не просто дуже дорога, це дуже складна процедура. Да? І, ну, переносити їх потрібно, ну, от не з кандачка, да, там, от вирішили все, завтра йдемо і переносимо Ломоносова. Це все потрібно робити після того, як створена відповідна музейна інституція, виділені на її функціонування кошти, виділена територія, побудовані приміщення, і коли проведено консультацію з реставраційними установами. Є, до речі, реставраційні установи, от є така майстерня братів Гуріних, вона утворилася на основі колективу там музею Кавалерідзе, яка займається суто от каменем. Да? Вона займається демонтажем, монтажем, переміщенням великих кам'яних споруд. От, в них такі роботи їхні, це от пам'ятник княгині Ольги, да, от, його реставрація. Тобто, це на Михайлівській площі, як я кажу. На Михайлівській площі, так. Тобто це повинні бути, ну, дійсно фахівці високого рівня, тобто, які зможуть, ну, демонтувати, не пошкодивши, і перенести, не пошкодивши. От, я от закликаю громадськість, ну, спрямувати свою агресію зараз проти ворога, а не проти його свідчень там на наших вулицях. Да? А прийде час, коли це можна буде зробити професійно. Пані Валерія, ми почали говорити про російську культуру і місце її в Україні. Чи є воно, чи немає? От з вашої точки зору, у цьому контексті, чи слід розділяти популярну та класичну культуру? Знову ж таки, от у нас буквально днями було перейменовано вулицю Глінки. От як ви бачите, тобто по популярній культурі фактично немає зараз дискусій, да? А от стосовно класичної?
Ну, класична культура російська також часто репрезентує імперські наративи. І імперські наративи, ну, по своїй суті антиукраїнські, але вони інколи є і по формі антиукраїнськими. Да? Тобто тут не варто розділяти культуру на класичну і популярну, варто, ну, дивитися на кожного конкретного творця, кожного конкретного культурного діяча. Якщо, ну, він ретранслював імперський наратив, якщо він помічений був у антиукраїнських діях, да, якщо українці здобувають на сторінках його твору там, ну, негативні характеристики, якщо в нього присутні твори, там, які, ну, відверто прославляють режим, да, то тоді, звичайно, йому не місце в нашому просторі. От. Тобто тут, як на мене, ну, поділ має бути більш диференційований, ніж просто популярна, класична. Да? Тобто він класик, і тому до нього не варто, його не варто чіпати. А те, що класик може бути шовіністом, да, великоросійським, чуть ли не чорносотінних поглядів, то відкидаємо. Тобто класик – це не має бути от, захист для людини перед судом історії. От стосовно історичної науки, якщо говорити, наскільки глибоким має бути переосмислення певних наративів, там Київ мати городів руських і таке інше? От в цьому контексті ваше бачення? Я не русист. Ну, тим не менше, маєте відношення до історичної науки і ваше бачення? Я жодного разу там не вживала в дидактичній, з дидактичною метою, ну, такі шаблонні фрази. Да, от, тобто, як на мене, то війна, в принципі, має навчити нас не думати шаблонами. Да, от, ЗСУ перемагають через гнучкість їхнього командування, в тому числі. От, ми маємо також відмовитися від будь-якої такої от шаблонізації, стандартизації і розвивати тільки критичне мислення у наших учнів і критичне ставлення до будь-якої інформації. Прагнення її здобувати через першоджерела. Так, а власне, якщо говорити про істориків, от досить популярне було там вивчення, скажімо, таких істориків, як Карамзін, от чи є місце їм? Ну, напевне, в університетських стінах є, а от якщо говорити в більш широкому плані? Ну, Карамзіну є місце в історіографії, да? Тобто, ну, звичайно, там, пишучи огляд літератури там, до тієї ж курсової роботи, то, ну, студенти будуть посилатися в тому числі і на Карамзіна. Да? Врешті, знаєте, я дуже люблю цю річ, що є в наукометрії, да, в оцінці науковців, один з найважливіших показників – це показник цитованості науковця. Угу. От один з них, ну, популярний – це такий індекс Гірша. Да? І, ну, у представників природничих наук, в мене чоловік-фізик, в них, якщо тебе цитують, значить, ти чудовий дослідник. От. Чим в тебе більший Гірш, тим ти більш затребуваний, ти класніший. У гуманітарії вже не так. Да? Чим тебе частіше цитують, це значить, тебе частіше, ти частіше в людей тригериш, да? Тебе частіше хочуть критикувати. Найбільше цитують людей, які несуть найбільш радикальні речі, да? Або найбільші несенітниці. Тобто в нас оця система наукометрії, вона не працює. Ну, і, звичайно, там цитування Карамзіна з метою критики, воно також продовжиться. Стосовно, чи місце є Карамзіну там в освітньому просторі, шкільному, да, та давно вже нема. Ну, я не думаю, що з українських підручників прямо зараз доведеться прибирати Карамзіна, тому що він давно вже там не присутній. Тобто не стане це питання. Стосовно книжкових полиць, так, в нас ще є в місті книжкові магазини, які продають Карамзіна. Да?
Однак, суто законодавчо, їх дедалі стає менше і менше. Тобто, як правило, це карамзіни там, зі старих запасів. Пані Валерія, повертаючись до музею, у нас буквально пару хвилин лишається. От у зв'язку із тими подіями, які ми всі переживаємо, от чи потрібно і чи буде змінено експозицію, її формат? Ну, напевне, що так. Якщо так, відповідно, то як це буде? Ми прямо зараз працюємо над розробкою нової концепції історичного музею. Ну і звичайно, коли ви повернетеся там до історичного музею, ви не побачите експозиції от в тому вигляді, в якому вона була. Від ряду меседжів по тих чи інших залах ми відмовляємося. Ну, наприклад, по першому залу, це зала археології, ми відмовляємося від цього марксистського меседжу про те, що не було жодного золотого віку. В первісно-общинний лад був вкрай складним для життя людини, і людина страждала і здобувала все важкою працею. Тобто в ході експозиції ми прибираємо оцей от наратив про страждання первісної людини. Стосовно там третьої зали, такої найбільш проблемної, це перехід від козаччини до імперських часів, то ми, наприклад, дотримуємося ідеї там довгого українського 18 століття, протягом якого все ще зберігалася ідея автономії українських земель і все ще існували спроби відродити цю автономію. Залишиться? Карета, скоріш за все, залишиться, але буде вписана в інший контекст. Угу. Напевно, я не маю все розповідати, так? Хоча б дещо можна, я думаю. Оскільки ми зустрічалися з вами раніше, мова йшла в першу чергу про сьому залу, яка присвячена Дорогій Світовій. Тобто зараз вже більш так глобально це буде. В принципі, буде вся експозиція переглянута. Як на мене, то третя зала, вона більш дражлива, ніж сьома. Це період від ліквідації козаччини до реформи 1861 року. Так, Валерія, буквально 30 секунд, плани на майбутнє. Плани на майбутнє. В нас дуже багато заходів до 14 жовтня. Там буде ціла серія патріотичних майстер-класів. Ми готуємо крупну виставку до Дня волонтера 3 листопада. І в нас в Музеї літератури на Придніпров'я на стадії монтажу така інтерактивна виставка, присвячена літературі у часи російської агресії проти України. Тож, welcome. Що ж, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.